перше честь. З приводу того, що сторона обвинувачення вміло маніпулює з документами, сторона завжди ж хотіла оголосити і безпосередньо дослідити матеріали, які були витребувані та надані на відповідь ухвали Суворовського районного суду від Приморського районного суду міста Одеси. Судове засідання за обвинуваченням чотирьох громадян Ізраїлю у контрабанді на кокаїну продовжує приносити сюрпризи, які назвати інакше як махінації неможливо. На жаль, за допомогою таких махінацій прокуратура Одеської області намагається сфальсифікувати доказову базу. І ще більш на жаль, що у цих махінаціях приймали участь судді. Ми вже розповідали в своєму репортажу від 25 вересня, що при розслідуванні кримінального провадження суддя Приморського районного суду міста Одеси Дерос чи то за власною волею, чи то під тиском правоохоронців, змінив раніше прийняте рішення на діаметрально протилежне. Щодо Карини, змінила сам процес розслідування кримінального провадження. Але на цьому суддя Дерос не зупинився. Під час судового розгляду того самого кримінального провадження, в рамках якого суддя змінив своє рішення, суддя продовжив свої махінації. Коли прокуратура звернулася до суду з метою встановити істину, звідки взялось дві ухвали з діаметрально протилежними рішеннями в рамках однієї справи та провадження, ця істина прокуратури не підійшла. Перша честь. З приводу того, що сторона обвинувачення вміло маніпулює з документами, сторона завжди ж хотіла оголосити і безпосередньо дослідити матеріали, які були витребувані та надані на відповідь ухвали Суворовського районного суду від Приморського районного суду міста Одеси. А саме відомості з приводу супровідних листів та ухвали, які містили супровадження про надання дозволу на огляд. Вони надійшли до суду, мені відомо. Якимось чином вдалося вплинути на судді прокуратурі, і він і тут, чи то за власною волею, чи то під тиском правоохоронців, змінив свій раніше підписаний документ. На перший погляд ці два документи практично однакові, але якщо придивитися уважніше, то змінені дві фрази. У першому випадку написана правда. Засідання не було, але не записувалось. А у другому – брехня, що засідання не було, тому і не записувалось. Ніхто не повинен бути над законом чи поза законом, незважаючи на правовий статус, регалії та займану посаду. Таке заявив голова Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Михайло Смокович під час доповіді на 6-й міжнародній науково-практичній конференції «Сучасні виклики та актуальні проблеми судової реформи в Україні». Ніхто не стояв над законом чи поза законом, незважаючи на свій правовий статус, регалії, займану посаду тощо. Сподіваюся, що правоохоронна система дослухається до слів Михайла Смоковича та виконає закон. Зареєструє кримінальне провадження за фактами махінації судді Приморського районного суду міста Одеси Дерос. Проведе розслідування та направить обвинувальний акт з метою винесення вироку діям того, хто, напевно, вважає себе над законом та поза законом. Про маніпуляції сторони обвинувачення у цьому процесі дивіться у наших наступних репортажах. Роман Варшанідзе, Альтернатива ОРФ.